Весь день тривав розбір завалів в Умані. У місці влучання російської ракети стану на цей час відомо вже про 23 загиблих, серед них четверо дітей. Мої співчуття рідним і близьким усім, хто був рятований мешканцям цього будинку, сусідніх будинків, які зачепили, на жаль, вибуховою хвилею, надається необхідна допомога. Я дякую кожному і кожній. Ракета по Умані, по місту, яке абсолютно мирне, відоме всьому світу, а тим, що приймало щорічно десятки тисяч паломників, хасидів, тільки абсолютне зло може коїти такий терор проти України. На Дніпропетровщині внаслідок сьогоднішнього ракетного удару загинула дві українки, мати і донька. Ольга, 92-й рік народження, і Вероніка, 20-й рік народження. Ще 3 років цій дитині не виповнилось.